Мої вітання на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск місцевих новин. Про головні події і теми за 24 грудня розкажуть наші журналісти. Нових заступників міського голови врешті призначили на другому пленарному засіданні сесії Рівнеради 8-го скликання. Хто вони та які ще питання розглянули депутати – дивіться у сюжеті. Перерви у понад півгодини, схоже, стали традицією для депутатів нового скликання Рівнеради. Затвердили порядок денний, розглянули одне питання і пішли на перерву. Оголосили її на 15 хвилин, а по факту – 45. Після перерви одразу перейшли до питання обрання старости селища Квасилів, яке внаслідок реформи децентралізації приєднане до міста Рівне. Міський голова запропонував кандидатуру Віти Кисельової. Я маю чіткий план дій стосовно того, яким має бути селище Квасилів. Я знаю всі питання, які потребують негайного вирішення. Я знаю питання, як їх втілити в життя. Готова працювати. Однак пані Кисельова була не єдиною, хто виявив бажання очолити Квасилів. Донедавна заступник селищного голови Анатолій Котовський запропонував іншого на посаду старости – будівельника Анатолія Мороза. Але на голосування поставили пропозицію міського голови. За проголосувало 26, ні – 4, утрималось 2, не голосувало 6. Рішення прийнято. Одразу після того перейшли до призначення заступників міського голови, прізвища яких він обіцяв озвучити ще 2 тижні тому. Але перед тим, як їх затверджувати, вніс пропозицію ввести посаду 5-го заступника, який займатиметься виключно медициною та боротьбою із COVID-19 в місті. У зв'язку з тим, що ситуація в нашому місті вкрай серйозна і складна і має чимало викликів в контексті боротьби з COVID-19, ми маємо потребу, щоб в міського голови був один із профільних заступників, який буде займатися конкретно сферою охорони здоров'я та питаннями соціального захисту. Депутатка Галина Кульчинська, яка була заступницею попереднього міського голови, не погодилася із такою пропозицією Олександра Третьяка, адже вважає це недоцільним. Це не дуже правильна пропозиція. Ось чому. Це практично дублювання функції начальника управління. По-перше, по-друге, у нас сьогодні в місті 687 молодших медичних працівників отримує заробітну плату 5 тисяч гривень. То чи правильно нам вводити і додаткові кошти брати з бюджету за гроші платників податків, чи, можливо, нам би правильно було би думати про те, як роблять інші місця для того, щоб зберегти на місці медичний персонал, щоб вони не виїжджали, подумати все-таки їм про доплату. Зрештою, більшістю голосів вирішили, що у міського голови відтепер буде 5 заступників і перейшли до затвердження їх прізвищ. Я дуже хотів би, щоб ви підтримали наступних людей, які вбачаю в своїй команді в якості заступників міського голови, а це Дяк Володимир Анатолійович, Піщанський Олег Валерійович, Кузьмічова Марина Анатоліївна, Поліщук Юрій Петрович та Кричкевич Ігор Михайлович. 34 депутати підтримали кандидатів на посади заступників міського голови. За голосувало 34, утрималось 1, не голосувало 4. Рішення прийнято. Керуючим справами міськвиконкому вирішили залишити Павла Середюка, який і раніше займав цю посаду. Також затвердили оновлений склад міськвиконкому, його чисельність збільшили до 29 осіб. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. З яким бюджетом Рівненщина житиме у 2021 році, кому та скільки виділили депутати обласної ради – дивіться у наступному сюжеті. У новий рік Рівненщина переходить із затвердженим бюджетом. На 3-му пленарному засіданні депутати обласної ради розглянули та затвердили проект бюджету області на 2021 рік. Передбачається ріст власних доходів. Загально його обсяг складе 2,4 мільярди гривень. З них загальний фонд складає понад 1 мільярд 800 мільйонів
гривень. Ріст власних доходів буде відбуватися за рахунок збільшення мінімальної заробітної плати, росту тарифної ставки єдиного тарифного розряду, інших показників соціальних гарантій, і буде складати 113,4% до показників поточного року. Разом з тим, у наступному році зменшиться надходження трансфертів з державного бюджету, зокрема субвенція на будівництво та ремонт доріг скоротиться на 12% від обсягу поточного року. Але місцевим бюджетам громад це компенсується у вигляді акцизного податку. Залишено, це вже для бюджетів наших територіальних громад, надходження акцизного податку з продажу пального. І відповідно та сума субвенції на дороги акцизним податком з пального в цілому для області буде компенсована. Передбачили у бюджеті на наступний рік 26,5 мільйона гривень на боротьбу з COVID-19. Минулого року ця сума була на 1,5 мільйона меншою, але це не межа, при потребі здійснюватимуть дофінансування. Кошти можуть бути додані, дофінансовані, будемо дивитись по ситуації. Потрібно не забувати, що крім 26 мільйонів обласних коштів, у нас є ще кошти з державного бюджету на підтримку, кошти закладів і фактично всіх джерел фінансування ми формуємо той ресурс, з яким вступаємо в протидію з пандемії. Готувати, розглядати та затверджувати головний фінансовий документ області доводилось доволі стислі терміни, адже депутати цього скликання вступили у свої повноваження лише 1 грудня. Проте, за словами голови обласної ради Сергія Кондрачука, це не завадило їм сформувати збалансований бюджет 2021 року. З деяких програм доводилось знімати кошти. Ми зняли кошти з ряду програм, які на сьогодні не є довивчені. Зокрема, програма розвитку туризму. На що ми спрямували зміни, про які ви говорите? Це насамперед програма розвитку пластового руху в Україні. Додали 100 тисяч на зубопротезування для учасників наших АТО та ООС. Додали 100 тисяч до проєкту рішення «Царівненська духовна семінарія». Ось, власне, такі от незначні правки, які дозволяли нам лишити бюджет збалансованим, ми й внесли вчора на бюджетній комісії. Окрім тих коштів, що затвердили бюджетом на початку наступного року, перерозподілятимуть перехідні залишки, адже 2020 область завершує із перевиконанням. Також у бюджеті на наступний рік закладені кошти з урахуванням зросту мінімальної заробітної плати до 6 тисяч гривень. Враховані всі потреби життєдіяльності області. Великий плюс в тому, що ми закінчуємо бюджетний рік 2020 з перевиконанням. У нас будуть перехідні залишки, які на наступних сесіях будуть спрямовані на ті галузі, де потрібно дофінансування. І головний фінансовий документ прийнятий. Доходи спецфонду встановлені на рівні 557 мільйонів 836 тисяч гривень. З них 31 мільйон складає бюджет розвитку. Щодо резервного фонду, то його встановили на рівні 17,5 мільйонів гривень. У розрізі галузі 62,7% загального фонду обласного бюджету складають видатки на освіту, 11,8% видатки на соціальний захист населення, 8,9% усіх видатків на медицину, 8% на культуру та найменше 4,3% спорт. Головний фінансовий документ підтримали одностайно усі депутати, присутні у залі. Їх було 61. Бюджет Рівненської області на 2021 рік в цілому прийнято. З чим вас всіх, колеги, вітаю. У Рівному працює найбільше підприємство, яке експортує за кордон свіжозаморожені дикорослі ягоди. Але є фактори, що негативно впливають на їх роботу. В чому справа та як планують це вирішувати, обговорили під час робочої зустрічі із керівництвом області. Подробиці дивіться у сюжеті. Найбільший експортер свіжозаморожених дикорослих ягід України і Східної Європи – підприємство «Рівнехолод». На ринку працюють 70 років, товар експортують в усі країни Європи, а також до Америки та Китаю. Спеціалізуються на готівлі, переробці, зберігання та реалізації свіжозаморожених лісових ягід. Для покращення роботи керівництво підприємства ініціювало зустріч із головою Рівненської ОДА Віталієм Ковалем, аби налагодити комунікацію між бізнесом та владою. Ми дуже багато працюємо, наш бізнес зв'язаний з бізнесом всього Поліського краю. Тому ми зустрілися з керівниками області для того, щоб на слідуючий рік запланувати якісь певні заходи для того, щоб можна було спрямовувати і скеровувати цю роботу краще. Голова ОДА каже, підприємство працює та розвивається на Рівненщині, тому важливо діяти спільно заради однієї мети. Адже, зважаючи на обсяги експорту продукції та ті податки, які вони сплачують до бюджету, потрібно підтримувати бізнес. Підприємство близько 8 тисяч тонн заготовлює в сезон продукції і експортує 6 тисяч тонн на експорт. Це експортна виручка для регіону, це додана вартість через заморозку. І ми бачимо, що є суттєві перепони в
легалізації цього бізнесу. І керівництво рівних холоду сьогодні озвучило ті проблеми, які є в підприємства, і пропозиції. В ході робочої зустрічі обговорили кілька важливих проблем, що турбують підприємство. Це і введення зборів за лісові квітки, і позапланові перевірки, та ще ряд питань. Людина з людиною завжди знаходить компроміс в будь-яких питаннях. І я думаю, що і з владою, якщо все чітко поговорити і правдиво, то я думаю, завжди можна знайти правду всьому. Обговоривши питання та проблеми, які заважають працювати підприємству на повну потужність, вдалося знайти шляхи їх вирішення. Спільно напрацюємо пропозиції до Кабміну, до податкових органів, щоб спростити і максимально зробити цей ринок офіційним. Буде звернення через народних депутатів Рівненської області для того, щоб ми могли зробити багатство лісів справді тим продуктом, який може підняти Рівненську область в експортному потенціалі. Третій цього року випадок сказу зафіксували у Рівному. Хворобу виявили у безпритульного пса, якого збила машина. Тож, аби убезпечити людей та інших тварин, у частині міста ввели карантинні обмеження та провели безкоштовне тестування на сказ. Деталі знають наші журналісти. Рівнянка Вікторія має 3 собаки та кота. Коли прочитала про випадок сказу у місті, вирішила, потрібно захистити своїх домашніх улюбленців від хвороби. На Лебединку, де проводили безкоштовні щеплення, прийшла з Дакаром. Решті зробить по інструкції самостійно. В інтернеті прочитали, що в нас був випадок сказу. От, і так як в нас 2 молодих собаки, 1 дорослий кіт вдома, ну, цілий зоопарк тварин, то мусили йти робити щеплення, щоб не застерегти своїх тварин і на самим застерегтись від сказу. Ми зараз зробили тільки йому, але ще будемо вдома робити всім домашнім своїм щеплення. Безкоштовні щеплення проводили в рамках заходів безпеки, оскільки за 2020 рік у Рівному це вже третій випадок сказу. Директор управління ветеринарної медицини в Рівному Анатолій Сасовський розповідає, що в цілях безпеки виділили загрозливу зону, провели розслідування. Місце, де виявили тварину, та територію навколо продезінфікували. Ми виїхали на місце, де проходили дані дії біля торгового центру «Вікторія», це Соборна вулиця Чорновола, 10. Провели епізоотичне і епідеміологічне розслідування. Перше розслідування – це які контакти мала тварина, в якій був виділений сказ. Друге розслідування епідемічне – це які люди були в контакті з хворою твариною. Відповідно до діючої інструкції виділили ряд необхідних заходів, таких як введення карантинних обмежень та вакцинація контактних осіб. Було визначено, окреслено план наших дій і окреслено територію, яка є неблагополучною, і територію, яка є загрозливою. На цих територіях, відповідно до рішення комісії, відповідно до інструкції, заборонено вигул собак, заборонено проводити виставки собак, а також заборонено вивезення. Тож, аби вберегти себе та своїх домашніх тварин, ветеринари радять не зволікати, а вчасно зробити щеплення. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Неконтрольовані перевірки, стеження та незрозумілі обшуки. Понад тиждень працівники хімічного підприємства «Рівнеетил» не розуміють, чи зможуть вони потрапити на свої робочі місця та чому за їх підприємством ведеться цілодобовий нагляд. Що про це говорять власники та керівники компанії – дивіться у сюжеті. Затримання автоцистерни, обшук та судовий позов – це все про хімічне підприємство «Рівнеетил», яке спеціалізується на випуску органічної хімії, розчинників, склоомивачів та антисептиків. 16 грудня під час виконання робочого рейсу працівники Департаменту контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів ДФС затримали автокомпанії та провели обшук. Хоча, за словами директора підприємства, не мали юридичних на це підстав. Дана тискальна служба к нашим підприємству не має ніякого відношення, так як наше предприятие не производит подакцизных товаров. Можно назвать это просто беспредел. При задержании данного автомобиля на посадовцев департамента было возбуждено уголовное дело по краже
документов. За цим фактом представники підприємства звернулися до міського суду та виграли справу. Але фіскалів це не зупинило, і вони продовжили стеження за виробництвом. Керівництво вбачає у цьому ніщо інше, як тиск. Адже як інакше можна пояснити те, що працівники департаменту контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів чергують біля підприємства хімічної промисловості, яке давно не має жодного стосунку до виробництва підакцизних товарів. Пояснили працівники департаменту це таким чином, що у них там нібито є наказ на перевірку. Проте ніякого наказу в них не було, оригінал вони наказу не показали, ні копію не показали, говорили якісь таку нісенітницю, що зараз вам на вайбер скинуть наказ про проведення перевірки. Взагалі ці силовики були не з нашої області, з Волинської області. І от така ситуація продовжується постійно. Підприємство «Рівне Етил» було перепрофільоване та реорганізоване і після 3 років простою відновило свою роботу у 2018-му. Наразі там працює близько 120 мешканців Шпанова. З кожним роком збільшують кількість готової продукції і відповідно сплачують більше податків до бюджету. В 2019 році він составив 6 мільйонів 92 тисячі, а в 2020 році він вже на сьогоднішній день составив 6 мільйонів 500 30 тисяч. Ми бачимо з вами тенденцію росту, ми стараємося більше производити продукції. Перевірку департаменту контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів ДФС, податкової, Служби безпеки України на підприємстві цього року вже проходили. Тому чим зумовлені повторні візити, не розуміють. Адвокати «Рівне Етил» запевняють, так цього не залишать. Ми будемо робити всі дії в юридичному полі, виключно в юридичному полі, для того, щоб винних осіб, і саме винних осіб управління з контролю та обігом підакцизних товарів, бо це їхня ініціатива, притягнути до відповідальності, до юридичної відповідальності, яка включає не тільки дисциплінарну відповідальність, а включає і кримінальну відповідальність. Окрім своєї безпосередньої діяльності, підприємство неодноразово допомагало і громаді Шпанова, де власне і розташоване виробництво. І не забували про медзаклади. У період пандемії забезпечували лікарів засобами індивідуального захисту. Наразі це вся інформація. Вже завтра, 25 грудня, відзначають Різдво за Григоріанським календарем. Тож бажаємо вам гарних вихідних. До зустрічі!